На головний старт сезону у світі українського орієнтування – командний чемпіонат України зі спортивного орієнтування «Бігом», який проходить у Чернігові, зібралися учасники з 23 регіонів нашої країни, Білорусі та Молдови. 20 вікових категорій від 10 до 80 років і кожен налаштований перемогти. В орієнтуванні такого спорту, коли виграє не завжди найсильніший, а той, хто менше робить помилок і більше думає, скажімо так. Тут может выиграть вполне всегда. У нас в ориентировании это легко и просто. Мне кажется, самое сложное – это на дистанции не паниковать, потому что, когда ты паникуешь, ты сразу начинаешь путаться и теряешься. Церемонія відкриття захопила та надихнула кожного учасника, адже це неймовірна енергія змагального духу. Я хочу побажати всім, щоб земля Чернігівщини, дистанції, які ви будете бігати, щоб вони вам були не те, що легкими, а дуже цікавими. Прелість нашого виду спорту – то, що путь движения между контрольными пунктами учасники выбирают сами. Они могут бежать напрямик, вплоть до того, чтобы переплывать через озера и старицы, а могут бежать в обход, и это может оказаться быстрее, чем прямой путь. 4 змагальні дні, 3 індивідуальні дистанції, середня, довга, спринт, а також триетапна естафета. Але учасників це не лякає, адже кожен із них знаходить у спортивному орієнтуванні щось своє. Я вже займалася бальними танцями 6 років і контемпом, год, і спортивне орієнтування більше всього нравится, потому что там надо, ну, больше бегать, выносливость, а танцы станцевал, получил место и все. Никакого интереса нету. Это способ жизни, как говорят мой. Я бегаю, я езжу по многих странах, участвую в чемпионатах мира, выигрывал чемпионат мира, был призером несколько раз. Чемпионат Украины выигрывал, ну, я не знаю, разов 100, наверное. Молдавська збірна приїхала тільки перемагати, адже привезла у своєму складі двох досвідчених елітних спортсменів. Один із них – Василь Фомічов. Це складно. Чим швидше повищається скорость, чим складніше становиться читати карту на бігу. Тобто треба бути внимательним всю дистанцію, від початку старту до кінця. Учасники підходять до стартового майданчика у визначений час. Готуються, розминаються, а потім отримують карту та розпочинається забіг. Хто виявляється спритнішим, швидко орієнтується на нові місцевості та має змагальний досвід, швидше дістається контрольних точок та першим опиняється на фінішній прямій. На один пункт не треба побіг, і вийшло так, що кружляв тут близько. Але сама дистанція дуже цікава, дуже все класно вимальовано, дуже класна карта. Мені дуже сподобалося. Змагання триватимуть ще 2 дні – у суботу на довгих, а в неділю на спринтерських дистанціях.